І детальніше про ситуацію на Харківщині розпитаємо у бійця 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» із позивним «Стіг». Вітаю вас в ефірі. Слава Україні. Добрий вечір. Героям слава, вітаю вас. Отже, спочатку, пане, я би хотів сказати, що збір ми оголошуємо на поточні потреби. Зараз глядачі вже бачать QR-код отам на екрані. Якщо можна, на поточні потреби 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега», звісно. Якщо можна, коротко, на що збираємо? Збираємо на технічні потреби і на протидію засобам і інженерно-технічної розвідки противника. Так як зараз війна відійшла більш в не тільки в бойову площину, а й в інженерно-технічну площину, то маємо певні технічні проблеми для протидії ворогу. А яка сума потрібна? Яку суму потрібно зібрати? Наразі збираємо 300 тисяч гривень, і вони всі будуть спрямовані на посилення наших спроможностей для протидії ворогу. Добре, пане, я зараз ще раз звертаюся до всіх глядачів. Ви бачите на екрані QR-код, а це означає, що оголошено черговий збір. Будь ласка, для загону «Омега», Центру спеціального призначення «Омега», 2-го окремого загону, на технічні потреби. Це дійсно потрібно. Пане Стіг, вся подяка лише вам. Ви не маєте просити, ви маєте вимагати. А яка ситуація у вашому секторі, запитаю я вас? Тривають активні бойові дії. Ми зараз знаходимося на Вовчанському напрямку. Ворог не полишає спроби захопити дедалі більше і зайти вглиб нашої території. Ці всі спроби пресікаються бійцями, як і нашого загону. І ми працюємо в тісній взаємодії з іншими підрозділами Сил безпеки і оборони, зокрема 82-га бригада, десантно-штурмових військ, 57-ма окрема механізована бригада та інші. Ворог не полишає спроб прорватися на південний берег Вовчанську через річку. Але враховуючи те, що він просто стирає місто з лиця землі, йому там нема де ховатися, і він цілеспрямовано знищується нашими військами. Ситуація постійно напружена, постійно динамічна, тому казати про якусь стабілізацію лінії фронту наразі ми не можемо. Кожен день щось змінюється, ми атакуємо, противник атакує, ситуація доволі напружена та динамічна. Наразі ви бачите кадри роботи однієї з груп нашого спецпідрозділу, яка активно займається порушенням логістики та знищенням особового складу противника. А скажіть, будь ласка, от Назар Волошин, це речник ОСУ «Хортиця», так, напередодні він повідомив, що Росія планує перекинути на харківський напрямок додаткові підрозділи. Зокрема, як він сказав, мотострілецькі і підрозділи морської піхоти. На вашу думку, чи можливо на ваше знання, про що може говорити такий намір? Про важливість напрямку для ворога? Чи про те, що, ну скажімо так, попередні підрозділи втрачають боєздатність? На мою особисту думку, це може казати про обидва ті аспекти, які ви зазначили. По-перше, підрозділи ворога несуть значні втрати на харківському напрямку. Я маю на увазі район міста Вовчанськ та околиці населеного пункту Липці. Вони понесли з початком так званої кампанії «Харків 2.0», вони понесли значні втрати, які потребують поповнення. І якщо вони втратять захоплені позиції, для них це буде мати певні політичні наслідки для їх військового керівництва та, можливо, політичного керівництва. Тому вони хочуть запобігти цьому і будуть намагатися перекидати резерви для посилення спроможності військ на даних напрямках.
Скажіть, ви згадали знову... Це моя особиста думка. Так, я розумію. Це моя особиста думка, виходячи із поточної ситуації. Я розумію, так, ви про це вже сказали. Так. А, скажіть, будь ласка, ви знову згадали про Вовчанськ, про Липці, а що там відбувається на околицях? Просто була інформація, наприклад, що у Вовчанську напередодні була така інформація, повідомляли про начебто кілька десятків окупантів, які начебто залишаються заблокованими десь там на одному з підприємств, чи то радше колишніх підприємств, напевно. Чи є розвиток, наприклад, ситуації цієї на сьогодні? Так, я чув дану інформацію. На жаль, я особисто не можу її ані підтвердити, ані спростувати, бо бійці нашого підрозділу саме там не знаходяться. Я думаю, що на це питання краще відповість представник ОТУ, який обізнаний з даного питання, який підрозділ знаходиться саме там, і хто тримає логістичні підходи до цього підприємства. Я вважаю, що ці підрозділи, вони більше обізнані в ситуації навколо цього підприємства і дадуть більш вичерпну відповідь на дане питання. Одне можу сказати, що якщо ця інформація підтвердиться, то для нас це тільки плюс, адже ворог понесе там значні втрати. Це все, що я можу сказати з даного питання. Угу. Яку тактику, яку техніку застосовує ворог? Що саме, чим він тисне? І взагалі ваше спостереження, чи посилився тиск останніми днями? За останні дні глобально нічого не змінилося. Ворог продовжує тактику застосування легкої піхоти. Дуже сильно він виснажений стосовно засобів логістики. Багато колісної техніки було вибито, зокрема, і нашим підрозділом також з початку харківської кампанії, другої так званої. І ворог вже навіть перейшов до застосування мотоциклів. Uh-huh. Зокрема, під час евакуації своїх поранених. І ми це все дедалі частіше бачимо. Тобто використовуються і старенькі УАЗ-буханки, і гольфкари, і так звані байги, квадроцикли, кросові мотоцикли, легкі вантажівки і так далі. Зокрема, перестали використовуватись бойові броньовані машини. Особливо після перших втрат, які вони понесли з 10 по 13 травня, ми майже не бачимо використання броньованої техніки на даних напрямках. Тільки легка піхота, м'ясні штурми або підтримка своїх сил тільки піхотою. Тобто ні на що більше наразі ворог не спроможний. Зараз ми активно спостерігаємо за діяльністю ворожої розвідувальної авіації в зоні нашої відповідальності. Це наразі є серйозна проблема, якій ми намагаємось протидіяти активно. Ви згадали авіацію і казали, що лише піхота, але піхота і КАБи, я правильно розумію? Так, ви дуже влучно зазначили, КАБи залишають. Це дуже серйозною проблемою для наших військ, бо наразі немає такої дуже потужної протидії, окрім знищення літаків-носіїв цих потужних авіабомб. Тому наразі потерпає і місто Харків, і наближені до Харкова населені пункти. Це наразі є серйозна проблема. І тут ми наразі не кажемо про зміну тактики. Все тут на цьому напрямку залишається незмінним. Без змін. Як ворог використовує, тільки навіть можна сказати, що за останні декілька днів він посилив тиск із застосуванням цих авіабомб. Зокрема, постраждало, напевно, ви чули, місто Харків, я впевнений, дуже сильно страждає. Да, і, зокрема, прилеглі населені пункти. Тут, на жаль, ми поки що не маємо змоги щось протиставити противнику. Так, я принагідно нагадаю нашим глядачам, ви зараз бачите QR-код на екрані. Якщо ви зараз, не дай Бог, пропустите що-небудь, ви можете завжди на YouTube перемістити цей повзунець і знову побачити QR-код. Це збір на технічні потреби для другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Якраз один із бійців цього загону зараз з нами на зв'язку, його позивний «Стік». І, пане «Стік», звернуся так. А ще хочу запитати, от буквально коротко, у нас хвилина.
У нас постійно, ви знаєте, напевно, у нас постійно включаються бійці, і от, наприклад, з одного з напрямків, з Запорізького, з одної з ділянок, наприклад, боєць стверджував, що на тій ділянці переважно воюють професійні військові, так, кадрові. Що на вашому секторі? Кого ви бачите перед собою? Ну, в приціл, я сподіваюся, звісно. Перші дні застосування, я маю на увазі з 10 травня, коли почалася ця кампанія друга, ми бачили дуже багато професійних військових. Як ми це визначили? Перше – це спорядження, друге – вони не кидають своїх побратимів, вони їх евакуюють в будь-якому випадку. Спорядженість, дії, характер їх тактичних пересувань і все решта. Воно каже про те, що ці бійці були підготовлені, навчені не один місяць, скажімо так. Дедалі пізніше, після того, як їх підрозділи понесли втрати і не спромоглися в досягненні своїх цілей, ми вже бачили підрозділи «Шторм Z», «В» і «З», так званих засуджених за різні злочини. І вони воюють менш професійно, про це каже їх тактика, тобто відсутність подекуди маскування, характер їх дій, вони кидають своїх, так би мовити, соратників, да, скажімо так, не евакуюють їх з поля бою. Ну і загалом тактика їх застосування, вона трошки відрізняється, їх найменше бережуть, ніж свій кадровий особовий склад. Пане Стік, по-перше, дякую вам за ваші коментарі. По-друге, за кілька хвилин нашої з вами розмови нам вдалося зібрати більше 40 тисяч гривень. Я зараз звертаюся до глядачів. Будь ласка, не знижуйте темп, продовжуємо, тому що це важливо. Мені не потрібно вам пояснювати зайве. Це надважливо. Це для харківського напрямку, де ситуація сьогодні, як ми вже казали, складна. Пане Стік, я вам дуже дякую. Дякую. Дякую подяка вам за розмову, вам. Дякую всім причетним. Подяка лише вам. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Це позивний Стік, боєць 2-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». І якраз для технічних потреб бійців цього загону ми і оголосили збір. QR-код зараз на екрані. Дякую вам ще раз.